Параграф 11. Становлення абсолютної монархії у Франції. Королівська влада. На початку 16 століття Франція була найбільш населеною країною Європи. Наприкінці 15 століття тут проживало 14-15 мільйонів осіб, а в середині 17 століття 16-18 мільйонів осіб. Переважна більшість людей жили в селах, і країна в цілому лишалася аграрною. Об'єднання Франції в єдину централізовану державу було завершено наприкінці 15 століття. Одночасно з об'єднанням країни міцніла влада короля. Генеральні штати, станово представницький орган влади, не скликалися з 1484 року. Король Людвіг XII уже не радячись, із ними вів війну за підкорення Італії. Встановлював податки на отримання армії тощо. Королівська влада ставала нічим не обмеженою, тобто абсолютною у Франції в 16 столітті, як і в багатьох тогочасних європейських країнах, відбувалося становлення нової форми державного правління абсолютизму. Абсолютизм форма здійснення одноосібної влади в централізованій державі. За якої монарх править спираючись переважно на дворянство, має необмежену вищу владу, а станови представницькі органи влади втрачають своє значення. Наступні кроки щодо створення у Франції абсолютної монархії було зроблено за Франциска І. Він зумів підкорити своїй владі католицьку церкву. У 1516 році Франциск І досяг домовленості з папою римським левом X, за якою король сам призначав на вищі церковні посади, а папа тільки затверджував його рішення. Церковні особи фактично стали підлеглими короля. Усі справи життя країни розглядалися на великій королівській раді, яка готувала укази короля, вирішувала важливі судові справи, призначала нові податки. На указах Франциска І вперше з'явилася формула необмеженої влади. Така моя воля. Королівські правники публічно проголошували, що влада короля ніким і нічим не обмежується. Під час одного із засідань Паризького парламенту найвищого органу, який розглядав судові справи, його президент проголосив, звертаючись до Франциска І. Ви стоїте вище від законів. Закони та ордонанси не можуть вас примушувати і взагалі немає ніякої влади, яка могла б вас до чого змусити. Свою владу король здійснював, спираючись на величезну армію чиновників. Створювати нові посади королю було надзвичайно вигідно, тому що переважна більшість їх продавалася. Зміни в суспільстві та економіці на початку 16 століття у французькому суспільстві, як і раніше, зберігався поділ на три стани з визначеним обсягом прав і обов'язків. Однак, упродовж раннього нового часу в їх становищі відбулися значні зміни. Витяг із коментарів про французьке королівство, складених у 1561 році послом Венеціанської республіки Мікеле Суріано. Кількість народу у Франції дуже велика, оскільки вона налічує понад 140 міст. За своїм становищем і гідністю кожен із жителів може належати до одного з трьох станів, звідки й беруть початок тричини королівства. Перший чин духовенство, другий дворянство, третій не має окремої назви, і оскільки він складається з людей різного становища і занять, то може бути названий станом народу взагалі. Духовенство приховує в собі велику кількість третього стану і багато іноземців, але дворянство складає найбільшу частину духовенства. Дворянством називають тих, хто користується привілеєм не сплачувати податків і зобов'язаний нести лише особисту військову службу. До складу дворянства входять і принци, і барони. Третій стан складається з людей пера, яких називають також людьми довгої мантії купців, ремісників, плебеїв і селян. Той з людей, мантії, хто має ступінь президента або радника або має схоже звання, стає дворянином і привілейованим завдяки своїй посаді, та вважається таким упродовж свого життя. Купців, яких наші дні вважають панами грошового багатства, усіляко улещують, але ніякими перевагами гідністю вони не користуються. Вони таким чином належать до третього стану, сплачують податки такі самі, як і нешляхетні та селяни, а становище останніх найважче, оскільки їх, однак, утискують і король, і дворяни. Найбільш впливовою частиною населення Франції на початку XVI століття було дворянство. Воно не прагнуло незалежності і не перешкоджало посилення королівської влади в країні. Залишалося лише кілька родів старої знаті гізи, бурбони Монморанці, які ще зберігали великий вплив і гуртували довкола себе прихильників серед, серед середніх і дрібних дворян. Дворянство в цей час складалося з двох самостійних верств старе і нове дворянство. Починаючи від середини 15 століття до складу спадкового родовитого дворянства вливалися заможні городяни, купці. Цехові майстри, які купівлею або через королівську милість отримували дворянство чи посаду високого рангу, відтепер казали, що є дворяни шпаги, дворяни, що походять із дворянського роду і нові дворяни. Різниця між старим і новим дворянством полягала у відсутності рівних привілеїв. Новий дворянин не був зобов'язаний нести військову службу, яка залишалася привілеєм родовитого дворянства. Військова служба звільняла спадкове дворянство від сплати податків. Нове дворянство не сплачувало податків, тільки якщо залишало свою попередню торговельну або фінансову діяльність. Шлях у дворянства через посади в державному апараті був найпоширенішим. На початку XVII століття у Франції формувалася численна верства чиновницького дворянства, яке називали дворянством мантії. Воно поєднувало державну службу з дворянським землеволодінням. У 16-17 століттях у Франції формувалися ринкові відносини. Цей процес відбувався досить повільно. Заважали феодальні пережитки, станові привілеї дворянства і, і духовенства, відсутність політичних прав у підприємців. Характерною рисою тогочасної Франції було зростання кількості заможних підприємців буржуа. Осередками формування нових відносин були міста Так, центром розвитку парфумерії, ювелірної справи, виготовлення скляного посуду меблів одягу став Париж, столицею французького друкарства. І банківської справи Ліон. Чотири рази на рік тут відбувалися славнозвісні ліонські ярмарки, у яких брали участь купці з усієї Європи. У торговельних операціях купці почали використовувати замість металевих грошей, письмові, кредитні зобов'язання. Поступово в більшості галузей французької промисловості мануфактури витіснили цехове ремесло. Особливо багато мануфактур існувало в галузі виробництва сукна, льняних і шовкових тканин. На ліонських шовкових мануфактурах працювало близько 12 тисяч найманих робітників. Із розвитком підприємництва і торгівлі у Франції формувалася буржуазія. Вона відігравала значну роль у розвитку економіки, позичала гроші, збіднілому дворянству шпаги, але залишалася політично безправною. Однак чим більше зростала могутність буржуазії, тим більше вона шукала можливостей впливати на державне життя. Проте, порівняно з Англією та Нідерландами, формування ринкових відносин у Франції відбувалося набагато повільніше. Переважна більшість населення, як і раніше, була зайнята в сільському господарстві. Реформація у Франції у 20-ті роки 16-го століття у Франції почали поширюватися реформаційні настрої. Палким прихильником ідеї очищення церкви був видатний гуманіст Лефер Де Тапель, який виклав свої погляди на реформу церкви ще в 1512 році. Він першим сформулював два визначальні принципи майбутньої реформації. Виправдання вірою і необхідність визнання святого письма єдиним джерелом релігійної істини. Тоді ж він почав перекладати Біблію французькою мовою. Значний вплив на розвиток протестантизму у Франції мало поширення ідеї Лютера. У південній Франції з'явилося чимало прихильників кальвіністського вчення, яких називали «гуганатами» у перекладі товариші. Проте більшість французів кальвінізм не підтримала. Населення півночі країни, у тому числі Парижа, залишалося прихильниками католицизмом. На відміну від Німеччини, католицька церква у Франції підкорялася королю та була символом національної єдності країни. Король Франциск І тривалий час не чинив перешкод поширенню реформаційних ідей, проте всередині. Тисяча 1530 років він почав переслідувати протестантів у 1535 році. Було заарештовано 300 протестантів і 35 засуджено до спалення. Із 1540 року в країні розгорнула діяльність інквізиція. Новий король Генріх ІІ у перший рік свого правління створив для боротьби проти кальвіністів спеціальну вогняну палату, яка за перші три роки діяльності ухвалила 500 звинувачувальних вироків. Однак це не могло зупинити поширення реформаційних ідей у Франції. Причини і початок громадянських війн. У 50-х-60-х роках XVI століття Франція зазнавала тяжкої кризи. Розрахунки французьких дворян на воєнну здобич, нові землі та посади внаслідок італійських війн не виправдалися. До того ж, революція цін призвела до різкого зменшення їхніх прибутків. У цій ситуації реформаційні ідеали приваблювали дворянство насамперед можливістю захопити церковні землі. Водночас, ті, хто залишався вірними королю і католицькій церкві, розраховували отримати у виногороду за свою вірність володіння супротивників. Однак більшість французького дворянства розмірковувала, до якого угрупування приєднатися з більшою вигодою для себе. На чолі прихильників католицької церкви стояла родина лотаринських герцогів гізів Вождями гугенотів були принци з родини бурбонів, яким належало королівство Навара, на кордоні Франції та Іспанії. Усі вони спиралися на підтримку інших держав. Між цими двома угрупуваннями розпочалися війни, які тривали 36 років і отримали назву гугенотських релігійних або громадянських війн. Причинами війн було загострення релігійної боротьби між католиками і кальвіністами та ускладнення політичної ситуації у Франції у 50-60-х роках XVI століття. Напередодні війни французький уряд намагався проводити політику віротерпимості, проте примирити ворогуючі сторони не вдалося. Приводом до війни стало вбивство гугенотів у містечку Васі, герцог гіс 1 березня 1562 року. Проїжджаючи зі своїм загоном через нього, напав на гугенотів, які зібралися відправляти богослужіння. Було вбито 23 особи та майже 200 поранено. Католицький Париж зустрів гіза як героя. Францію охопило полум'я війни. Варфоломіївська ніч перші 10 років війни не були особливо жорстокими. Обидва угрупування намагалися підкорити своєму впливу короля Карла IX. Його мати Катерина Медичі підступна і хитра жінка, уміло маневрувала між католиками і гугенотами, намагаючись послабити їх у взаємній боротьбі. Вона переконала Карла IX, що гугеноти хочуть його вбити, та намовила католиків знищити всіх протестантських вождів, які зібралися в Парижі з нагоди весілля вождя гугенотів Генріха Бурбона із сестрою короля Маргаритою 24 серпня 1572 року, у день святого Варфоломія. Напередодні свята між 2-ю та 4 годинами ночі 24 серпня 1572 року закалатав дзвін на сен жерменській дзвіниці. Його підтримали всі церкви Парижа. Це стало сигналом для католиків. Будинки гугенотів було заздалегідь позначено білими хрестами. Гугенотів убували беззбройними і беззахисними, не жаліючи дітей і жінок. Різанина тривала ще кілька днів і в інших містах Франції. Протягом двох тижнів після Верфоломіївської ночі по всій Франції було знищено понад 30 тисяч протестантів. Наслідки Верфоломіївської ночі виявилися не такими, як очікувала Катерина Медичі. Гугеноти розгорнули боротьбу за зміну королівської династії та створили в 1576 році на півдні Франції справжню гугенотську державу, конфедерацію з окремими органами правління, податками військом. Її очолив Генріх Наварський. Королем Франції після смерті Карла IX став Генріх III. Відсутність у нього нащадків перетворювала Генріха Наварського на найвірогіднішого кандидата на престол. Імовірність появи короля Генота спонукала католиків до активних дій. У 1585 році було створено Лігу Федерацію католицьких міст. На чолі ліги став Генріх Гіс, який висунув претензії на французьку корону. Країна розкололася на дві частини. У Геноцький південь і католицьку північ. Обидві частини вели боротьбу між собою і водночас виступали проти короля. Завершення громадянських війн. Король Генріх III виявився неспроможним контролювати ситуацію. Генріх Гіс вимагав від короля позбавити Генріха Наварського права на наступництво престолу. Король у відповідь оголосив про розпуск ліги і викликав до Парижа війська. Гіс підняв народ Парижа на боротьбу проти короля. Повстанці успішно протидіяли військам. Король Генріх III уклав союз із гугенотами і з їхньою допомогою здобув Париж. Проте невдовзі його було вбито фанатиком-лігістом, який сховав отруєний ніж під чернечою рясою. У Франції встановилася безвладдя. Король Іспанії Філіп II і папа Римський обговорювали можливість обрання королем Франції іспанського принца. Налякані ситуацією в країні, дворянство та буржуазія погоджувалися визнати королем Генріха Наварського, але вимагали від нього прийняти католицизм. Генріх відповів на це словами, що відразу стали крилатами. Париж вартий Меси. Меса католицька церковна відправа і погодився стати католиком. У 1594 році він коронувався під ім'ям Генріха IV. Гугенотські війни завершилися виданням у 1598 році нанського едикту. Католицизм визнався панівною релігією, але гугеноти отримали дозвіл вільно сповідувати свою віру та утворювати релігійні громади в усіх містах, окрім Парижа. Вони могли обіймати будь-які державні посади. Як гарантію здійснення цієї угоди гугеноти зберігали на півдні 200 фортець із гарнізонами та 25 тисячну армію. Значення нанського едикту полягало в тому, що він поклав край війнам між гугенотами і католиками, надав гугенотам свободу віросповідання та її гарантії. Піднесення Франції за Генріха IV. Генріх IV отримав у французів призвисько Добрий Король. За період його правління було наведено лад у господарстві країни, яке занепало за період війн, ведено нагляд за збиранням податків. Податки з населення впорядковано і зменшено. Французи запам'ятали вислів короля про те, що добробут у Франції настане тоді, коли в кожного селянина в неділю в горщику варитиметься курка. Наведення ладу, у збиранні податків та здійснення заходів, спрямованих на відбудову і розвиток економіки, були насамперед пов'язані з діяльністю першого міністра Франції. Максиміліана – небитю на сюлі. Сюлі вважав, що відновити економіку Франції можна лише за сприяння розвитку сільського господарства. Уряд Генріха IV приділяв велику увагу і розвитку промисловості. Ремісників було звільнено від обмежень, що накладали цехові статути. Створено сприятливі умови для мануфактурної промисловості. Увезення іноземних промислових виробів було обмежено, а вивезення власної сировини заборонялося. Для розширення виробництва із королівської скарбниці власника мануфактур навіть надавалася субсидія. З'явилися привільйовані королівські мануфактури, що виготовляли шовк. Фаянсові вироби та парфуми політика, яку здійснював для відродження економіки Франції, уряд Генріха IV, мала характер меркантилізму та протекціонізму захисту власних виробників. Меркантилізм, економічна політика доби, встановлення капіталізму, що характеризувалося активним втручанням держави в господарське життя, стимулюванням зовнішньої торгівлі, колоніальними пограбуваннями і торговельними війнами. Свою зовнішню політику Генріх IV спрямував на успішний розвиток заморської торгівлі. За його підтримки було відкрито східно індійську торговельну компанію. У 1604 році розпочалася колонізація французами Канади. Тут було створено першу колонію. Головними ворогами Франції у Європі Генріх IV вважав іспанських і німецьких гавзбургів. Він намагався протидіяти спробам іспанського короля Філіпа II придушити реформацію, розуміючи, що посилення Іспанії зачіпатиме інтереси Франції. Вважаючи війну з газбургами неминучою, Генріх IV із сюлі активно готувалися до неї. Проте невздовзі короля було вбито. 14 травня 1610 року Генрік IV загинув від кинжала фанатичного католика Франсуа Равальяка. А висновки у XVI столітті у Франції розпочалося формування абсолютної монархії, яка досягла вершини свого розвитку в другій половині XVII століття. У ранній новий час унаслідок змін у структурі дворянства воно поділилося на старе дворянство, дворян шпаги і нове дворянство, звичайні дворяни і дворяни мантії. Поширення у Франції ідеї реформації викликало в країні глибокий розкол між її прихильниками та противниками, який спричинив тривалі громадянські війни. Генріх IV швидко відновив зруйноване тривалими війнами господарство Франції, посилив свою владу і міжнародний авторитет країни.